черговий рекорд на аукціоні «Крістіс» у Нью-Йорку. Картину британського художника Девіда Хокні пустили з молотка за понад 90 мільйонів доларів. Це найбільша сума, за яку продавали полотна митців ще за їхнього життя. Рекорд встановила картина «Портрет художника», створена 1972 року. Ця робота символізує відчуження між колись рідними людьми. Вона також стала ключовим елементом фільму «Великий сплеск» Джека Хазена, що вийшов на екрани 1974-го.